врятувати життя в Україні. Вже з 1 січня наступного року має запрацювати закон про трансплантацію. Його на рік відтермінували, бо чиновники не встигли підготуватись. Немає обладнання, інструкцій, електронних реєстрів. Операції ці надто складні і дуже дорогі, тож українці змушені поки їх робити за кордоном. Водночас цю медичну процедуру вже давно усвоїли у цивілізованому світі. Вона рятує сотні тисяч життів щороку. Як іде підготовка до запровадження системи трансплантації в Україні, розкаже Олена Астахова. Люди, которые не сталкивались с этим, им сложно даже представить и понять, насколько это действительно важно для человека. То есть я даже не понимал, насколько пересадка важна до того, как не столкнулся со своей болезнью. Пересадка нирки від мами обійшлась родині 26-річного Максима і його друзям у 150 тисяч гривень. Але мамин орган не прижився і треба шукати інший, вже від трупного донора. А поки Максима рятує гемодіаліз. Мене може спасти тільки трупна трансплантація, яка в Україні в даний момент, к сожалению, не працює. Хоча є всі закони. Закони є, але не діють. На рік відтермінували новий закон про трансплантацію, бо чиновники не встигли підготуватись. Таких, як Максим, в Україні майже 5 тисяч. Пересадки треба робити за кордоном. Максимова операція коштує 70 тисяч доларів, і чоловікові пощастило. Всі витрати йому обіцяє платити держава. У нас така операція обійшлася б у 10 тисяч. Та не робимо, бо лікарі бояться кримінальної відповідальності. За цей рік міністерство мало б оформити і погодити з правоохоронцями інструкції, як треба діяти, але їх немає. Він сьогодні запитає у родичів, а завтра до нього прийдуть з прокуратури і скажеш, звинуватять у якісь торгівлі органами. Лікарі не захищені, вони не мають чітких інструкцій, що і як робити. Міністерство має це все написати. А ще у більшості лікарень немає апаратів, які констатували б смерть головного мозку пацієнта. Нужно иметь в наличии два апарата. Апарат для определения газа в крови. Апарат, который определяет наличие кровотока в сосудах головного мозга. Без этого законодательно, протокольно, ну прежде всего законодательно, мы не можем поставить этот диагноз. Такий апарат коштує 2 сотні тисяч гривень и має бути у реанімаціях майже 300 лікарень. Але є одиниці. Чи встигне Міністерство охорони здоров'я купити таке обладнання до кінця року, невідомо. Більше шансів запустити електронні реєстри донорів і тих, хто потребують пересадки. Але ще мінімум 2 місяці МОЗ та розробники тестуватимуть програми. Програмний продукт створений, але він ще не наповнюється реципієнтами, тому що він проходить тестування. 1 січня 2020 року вона має запуститись. Серед успіхів МОЗ внесла до реєстру професію трансплант-координатора – фахівця, який має зв'язати донора і реципієнта. У Запоріжжі навчили 30 таких спеціалістів. Після того, як встановлений діагноз смерті мозку, далі в роботу включається трансплант-координатор. Він має провести масу організаційних мероприятий, а самое главное – провести беседу с родственниками для того, чтобы получить согласие либо отказ о возможном заборе органов. Нині чиновники з лікарями узгоджують маршрути доставки органів до центрів трансплантації у Києві та Запоріжжі. Також поки не створена установа, що керуватиме процесами пересадки. За кілька місяців до нового року можна встигнути, якщо поспішити. А тим часом щодня життя кількох українців обривається через те, що вони не змогли отримати необхідний орган або кров від донорів. Олена Астахова, Андрій Почтів, Артем Деженков, Юрій Грядовкін. Факти ICTV.